Говорить Київ. Вільний Київ. Президент України виступає в форматі відеозвернень перед багатьма парламентами. Що так і що не так. От я начитався після відеозвернення перед ізраїльським парламентом в російськомовних ізраїльських соцмережах хвилю критики. Ну, бо якщо у нас за виключенням кремлівських і шаріївських телеграм-каналів всі ставляться позитивно до промов президента, то, бачите, от в Ізраїлі критично сприйняли. Ну, принаймні, я розумію, що там російськомовні пабліки, соцмережі, вони значною мірою під впливом Кремля знаходяться. Але все-таки, чому і що не сподобалось, але чому все було правильно? Зараз спробую пояснити. Що не сподобалось? І в телеканалах от шарівських, нагадаю, це всякі легітимні, «Женщина з косою», що там ще там, їх там кілька, які я б, до речі, на місці б української влади заблокував. А ось вони це все повторюють. Бо бачите, не просив, як звикли в цьому парламенті президент України Зеленський, не каявся, як звикли, а вимагав і певною мірою критикував. От чому позиція така з вимогами і критикою правильніша, справедливіша і необхідніша для України? Так, світові парламенти звикли до іншої риторики, іншої дипломатичної. Так от, якби вона була інша, до якої звикли, її б не помічали взагалі. Тобто, якщо риторика з вибаченнями і згодою все, що робиться, та ми робимо ку, ми з усіма згодні, такі б вимоги і не помічали. Саме тому, що зараз дозволяє собі президент критикувати і вимагати, це помічається. Це може не подобатись, нічого страшного, зато ви це помічаєте. Помічає як влада, так і помічає опозиція. І таким чином спонукається альтернативна позиція, альтернативна точка зору. А може дії цих парламентів неправильні? А може дії цих урядів неправильні, що вони мало підтримують Україну? Що вони не дають або зброї, а як в випадку з цією країною, не дають можливості для безвізового перетину для біженців? В випадку з іншими країнами не дають зброї, як, скажімо, там Німеччина, так? Яка після промови президента Зеленського ці депутати взяли і перейшли до іншого порядку денного. Так правильно Зеленський критикує в цьому випадку? Можна ставитись як завгодно до нашої влади. Ми, громадяни, маємо право її критикувати. Але в даному випадку стиль промов перед західними або світовими, не тільки ж західний світ, а перед світовими парламентами, він абсолютно правильний. Вимоги і критика, а не погодження з усім, що вони роблять. Ні, нам потрібна зброя. Росія розуміє лише жорстку відповідь. Лише якщо їй дають по зубах. Зброю. Давайте Україні зброю. А не даєте зброю, то вас треба критикувати. Абсолютно правильний підхід. Абсолютно правильний підхід. Україна все одно переможе. Слава Україні!